Ось тут була естрада, тут проводились дискотеки, з другої сторони концерти, конкурси різні. Анатолій Савенко розповів, що звільнився з посади директора дитячої оздоровчої бази відпочинку імені Михайла Башкірова на початку 2022 року, а прийшов на посаду 1988-го, коли заклад ще будувався. З наступного року і щоліта було по 3-4 зміни. Тут відпочивали кожного року понад 600 дітей, каже екс-директор. Розташована база у Сосновому урочищі поруч із селом Біла Криниця. Спочатку тільки з нашого району діти відпочивали, а потім почали їздити діти і з Миколаєва, і з Кривого Рогу, і з інших міст. Фонтан працював цілодобово. Їдальня була розрахована на 310 місць. 1991 року, каже Анатолій Савенко, встановили басейн розміром 25 на 10 метрів. У 2015-му його модернізували. Поставили фільтруюче обладнання, яке стоїло десь 500 тисяч. Вдалося назбирати із фермерів, їздив по фермерах. От, і поставили фільтруюче обладнання. І тоді вода стала в басейні весь сезон прозрачна. Чиста, тепла. От. Басейн одним з найсамих улюблених міст було відпочинку дітей. І навіть після сезону сюди приїжджали дорослі, сім'ями. Андрій Жиленко, староста Мурахівського округу, до якого належить Біла Криниця, розповів, що до травня 2022 року більшість місцевих жителів залишалися у селі. В кінці травня почалися бойові дії. А найбільш активна фаза була – це кінець літа і коли наступ був наших військ. А взагалі 8 місяців йшли бойові дії. Знищену водонапірну вежу на місці однієї з двох свердловин бази замінили завдяки міжнародним благодійним організаціям. Екс-директор каже, нині звідси подається вода для жителів села Біла Криниця. Площа бази – 4,2 гектара. Тут по території 20 будинків. На дві кімнати. От, не один будинок не вцілів. Харчоблок повністю розбитий, адмінбудинок повністю розбитий, басейн повністю розбитий. От, пожежне депо побудовано вже пізніше, теж розбите. Притягнув я в 1990 году із Миколаївського трамвайно-тролейбусного парку, притягнув тролейбус. Мені його зробили там під тір. Тоді модно було тір. О. І декілька років був тір, потім ми його переобладнали під кафе. База знищена на 95%, не менше. Ні одної будівлі немає, яка могла б працювати хоч якось. Все знищене. Село Біла Криниця і база розташовані на адмінкордоні з Херсонською областю, неподалік лінії зіткнення з російськими військами. Тому, каже Андрій Жиленко, про відновлення бази можна буде говорити лише після завершення бойових дій. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.